У Лондоні проходить виставка іграшок. На ній демонструють приблизно 5 тисяч новинок. Іграшкові екземпляри допомагають дітям стати добрішими та спокійнішими. Ляльки, ельфи і ведмедики. На виставці іграшок у Лондоні виробники пропонують навчати дітей доброти та приймати себе такими, якими вони є. Крім того, вони сподіваються, що їхні новинки допоможуть індустрії пережити Брекзит. Торік продажі іграшок знизилися на 6%. Наступного тижня вже мають ухвалити якесь рішення щодо Брекзиту, і це допоможе нам спланувати розвиток індустрії. Значного зростання продажів поки не видно, зате можна явно помітити нові вподобання покупців. Тепер їх цікавлять іграшки, які допомагають дітям стати добрішими і спокійнішими. Наприклад, завдяки допомозі цих фей малята здатні виростити власний сад. А такого ведмедика сміливо можна назвати психотерапевтом. Він через застосунок читає дітям розповіді, а також навчає їх вправи медитації, що допомагає вгамувати емоції. Іграшці можна розповісти про свої почуття і проблеми, і вона дасть пораду, а ще вона імітує дихання. Створила ведмедиків дівчина, якій свого часу через травму довелося звернутися по допомогу до психологів. Мені важко було пересуватися, ходити. Складно передбачити, які наслідки матиме певна травма голови. Я мала проблеми з вимовою. Але потім, після того, як я почала приймати себе такою, яка я є, я, як не дивно, стала одужувати. А ці добрі ельфи покликані навчити дітей думати про інших. Набір містить іграшки, збірку оповідань і картки, на яких написано, які добрі справи можна зробити. Наприклад, одна пропонує спекти новим сусідам печиво, а інша радить дитині залишити приємний сюрприз для незнайомця. Створила іграшку колишня вчителька початкових класів. Якось на свій день народження моя дочка, якій виповнилося 4, розпаковувала подарунок за подарунком зі словами: «Ну, де мій наступний подарунок? Що там далі?» І я подумала, ого, слід попрацювати над її вихованням, щоб вона, можливо, спочатку думала про інших людей, а не про себе. Я озирнулася і зрозуміла, що на ринку іграшок немає нічого, що допомогло би це зробити. Загалом на виставку приїхало понад 260 учасників. Вони показали приблизно 5 тисяч іграшок.